Майже 1 мільйон гектарів мисливських угідь на Волині не мають господаря. У їхніх користувачів закінчилися договори ще 2 роки тому. Ці землі перейшли в державний резерв, і мисливське господарство там фактично не ведуть, кажуть у північно-західному міжрегіональному управлінні. Тому звірів нема кому підгодовувати. Як і контролювати чисельність хижаків? А це призводить до збільшення випадків сказу та африканської чуми. Докладніше про це мої колеги. Тут переважно живуть зайці. Лиси, ну, мелкі тварини, кози є. На цих угіддях донедавна господарювала Маневицька районна організація Українського товариства мисливців і рибалок. Практично ми тут господарювали вже у Темеру більш ніж 100 років. Та вже за 2 роки, як на ці поля маневицьким мисливцям зась, спливла дія договору на користування мисливськими угіддями, а новий організація ніяк не отримає. У нас в користуванні було 36 тисяч гектарів цих мисливських угідь. Основна задача у нас була охорона тварин, підгодівля тварин, популяція тварин. У 2022 році кінчилась оренда цих мисливських угідь. Така ж ситуація ще у 20 користувачів. Усі їхні угіддя, а це майже 1 мільйон гектарів, відійшли у державний мисливський резерв. Поясню, що таке мисливський резерв, щоб ви розуміли. Це угіддя, які не закріплені за жодним користувачем. Якщо брати 22-й рік, була площа 1,5 мільйона, то наразі залишилася площа мисливських угідь, зараз становить десь 600 тисяч 450 гектарів. І це проблема, стверджують у північно-західному міжрегіональному управлінні лісового та мисливського господарства. Адже угіддями ніхто не опікується, нікому регулювати чисельність диких звірів. Дуже багато є скарг. Розмноження лисиці, вовків. Якщо взяти для порівняння, так згадаю, 2022 рік, в нас лисиці по області було в районі десь 2,5 тисячі голів, то зараз вже воно десь на 1000 збільшилося. Якщо в користувачів мисливських угідь регулюванням чисельності займається єгерська служба, то в угіддях мисливського резерву залишається це питання без регулювання. Мисливські угіддя надає у користування обласна рада та мають 20 подань, але жодних рішень досі не ухвалили. Усі документи зараз на стадії перевірки. Тут є і позиція, скажімо, депутатів і людей. Я буквально 2 тижні тому був на сході, і хлопці це теж питання піднімають. Ну, приблизно кажуть так, ну, яке полювання? Якщо хочете полювати, то Серебрянський ліс. Тут чітко треба розділяти 2 моменти – ведення мисливського господарства і полювання. Тим часом у громадах, які межують з резервними угіддями, б'ють на сполох. Людей хвилює поширення інфекційних хвороб серед диких тварин. Основною проблемою нашої громади є розповсюдження сказу та африканської чуми в диких мисливських свиней. Наразі нам є проблематика, люди переживають в тому, що хтось має відповідати за загибель тих самих тварин, їх контроль хворих тварин. Є й інший клопіт, кажуть фахівці, хто годуватиме звірів узимку. Годівниця зруйнована. Це факт того, що не робиться підгодівля, немає користувача мисливських угідь. Коли мисливські угіддя на Волині матимуть своїх господарів, відповіді поки що немає. В облраді обіцяють розглянути документи до найближчої сесії, а там слово за депутатами. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.